Слідчі Державного бюро розслідувань затримали на пункті пропуску Ягодин працівника українського посольства в країні ЄС. 28 лютого минулого року дипломат намагався вивезти за кордон 68 тисяч євро, 140 тисяч доларів, 12 кілограмів золотих злитків, більше 13 кілограмів золотих ювелірних виробів, а також цигарки. При цьому чоловік приховав усе це під виглядом дипломатичної пошти. Нині за рішенням суду вилучена готівка, ювелірні вироби та золото на суму близько 1 мільйона доларів США конфіскували та передали на потреби української армії. А представника посольства суд визнав винним та стягнув з нього штраф в розмірі більше 26 мільйонів гривень.